Паркування по-дніпровськи. Перевірка водіїв на правильність паркування, зонування, здорожчання тарифів та штрафи. Як працює система паркування у Дніпрі? Далі в сюжеті. У спорядженні інспектора з паркування – планшет для перевірки оплати парковки і принтер для друку штрафних квитанцій. Та насамперед, каже спеціаліст, перевіряє паркомат на справність. Так, бачите, даний паркомат працює, все нормально. Після цього інспектор йде до машин, наводить камеру на номер однієї з автівок, сканує його і перевіряє, заплатив водій за парковку чи ні. Тут, от у цього чоловіка, у цього водителя абонемент. Тобто вона показує, що оплата. Абонемент дає змогу водію зупинитись на будь-якій платній парковці Дніпра. Його наявність значно спрощує процес паркування, та й по кишені менше б'є, зазначають у компанії оператора паркувальних майданчиків. Наразі місячний абонемент – 999 гривень, квартальний – 2400. Ми зараз спеціально не стали піднімати, там, завищати ці сильну стоїмость абонементів. Вот, подняли всего лишь там на 100 гривень месячный абонемент и на 200 гривень там квартальный. Вот, то есть если мы будем брать там суммарно для людей, которые там ездят на работу, паркуются в центре города, то эта стоимость там им часа составляет 2 гривни 77 копеек. Зараз у Дніпрі 4 паркувальні зони – А, Б, С і З. Ціна годинного перебування на кожній з них різна. Зокрема, зона А – це центр міста, і година паркомісця коштує 18 гривень. Зона С – околиці, її вартість – 10 гривень. Водійка Людмила каже, ціни кусаються. Було 10 гривень, тут різко 18, то як-то чувствительно. Буває, треба на 20 хвилин, а оплата, розумієте, а треба за повною заплатити. Остановку зробиш вже, ну 10 хвилин, бувають, не влажуєшся в 10 хвилин. Проте у Дніпрі ціна за паркування значно дешевша, ніж в інших українських містах, запевняють в департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. До прикладу, за годину на парковці у середмісті дніпрянин платить 18 гривень, у той час як киянин – 35. Проте є у Дніпрі безкоштовні парковки. Від платних вони різняться лише розміткою. У платних – синьо-біла, у безоплатних – суто-біла. У нас на сьогоднішній день більше 200 безплатних парковок. Общее количество паркомісць – 8330. А якщо сравнивати з платним форматом, то на сьогоднішній день у нас платного формату 5200 парковочних міст, але при цьому в рамках цих платних парковок обустроєні безплатні місця для ліц з інвалідності, то порядка 600 таких парковок. На платних парковках безкоштовні лише перші 10 хвилин. За день інспектор перевіряє майже 200 автівок. Якщо ми бачимо примірну оплату, ми фіксуємо машину. По закону ми повинні дати чоловіку, водію, 10 хвилин на оплату. Согласно этого, через 10 минут мы проверяем еще раз, проходим, и если уже видим еще раз неоплату, то, соответственно, выносим штраф. Сума штрафу залежить від годинного тарифу на парковці. Якщо водій сплачує його в перші 10 днів, то за законом за ним половина від виписаної суми. З одного паркомісця щомісяця виходить приблизно 400 гривень. Частина йде до бюджету міста, інша – оператору за обслуговування парковок. За серпень вже зібрано 4 мільйони гривень. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».